7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. В Україні за попередню добу понад 13 тисяч випадків ковіду. Шпиталізували 5,5 тисяч інфікованих. Померли 258 людей. Найбільше нових заражень на Харківщині, Дніпропетровщині і Одещині. За весь час пандемії на коронавірус захворіло понад 1 700 000 українців. Померли 34 тисячі. Щеплення зробили 290 тисяч громадян. І відсьогодні усі навчальні заклади Києва зачинені, а в транспорт пускатимуть лише за спецперепустками. Їх випустили близько 400 тисяч. Перевозитимуть лише працівників підприємств критичної інфраструктури. Я нагадаю, перше транспорт у столиці зупинили рік тому під час першого суворого карантину. Нинішні обмеження запровадили до 16 квітня. Перевірки та штрафи на 34 тисячі гривень чекають столичні офіси в період локдауну. Керівник головного управління Держпродспоживслужби Києва Олег Рубан анонсував масштабні інспекції дотримання карантинних норм. Працедавців штрафуватимуть за порушення протиепідемічних правил у закритих приміщеннях. Рейди обіцяли розпочати уже сьогодні. Місія ОБСЄ вкотре зафіксувала переміщення великої кількості російського озброєння неподалік лінії розмежування. Про такі порушення з боку російських окупантів повідомляє українська сторона спільного центру з контролю і координації. Почастішали і випадки, коли патрулям місії забороняли проїзд через блокпост бойовиків. Втрат минулої доби в українському війську немає. Під Шумами бойовий медик під ворожим кулеметним вогнем врятувала пораненого. Сталося це минулого тижня. Тоді там загинуло четверо українських військових. Дівчину керівництво бригади представило до нагородження орденом Богдана Хмельницького. Шуми – невеличкий хутір на околиці окупованої Горлівки. 3 роки тому українські війська з боями взяли під контроль цей населений пункт і замкнули кільце безпеки навколо шахтарського міста Торецьк. Але останнім часом з Шумів ледь не щодня надходять тривожні новини. В принципі, вже після того сумнів вже ніяких немає, що з цієї, ну, з цієї сторони, іменно з Будувачки, бо там досить зручна для них, скажімо, позиція. Це територія, захоплена противником. В цегляній споруді насосна станція. Вона качає воду для мешканців як окупованої, так і звільненої частини Донбасу. Днями саме з цієї будівлі ворожі снайпери цинічно розстріляли українських саперів. Наші військові мали знешкодити заборонені російські протипіхотні міни ПОМ-2. В тилу наших передніх позицій інженерна група здійснювала пошук, можливий пошук і за умови, за необхідності знищення цих самих помок. Четверо загиблих, 2 поранених. Світлана – скромна, неговірлива дівчина, бойовий медик. Це вона, ризикуючи власним життям, витягла важко пораненого бійця, якого розстрілювали російські снайпери. Так, да, писали дуже багато людей. Навіть в інстаграмі мене знайшли. Дякують. Дуже багато слів вдячності. Ну, пишуть, що я там герой. Ну, таке мені трошки. Світлані 24 роки. За фахом лікарка-реабілітолог. Я й не мала навчатися на медичного працівника. Я мала вчитися на вчителя світової літератури. Рівненська область, рідне село Світлани. Це мама Світлани, пані Людмила. Про те, що дочка під кулями рятувала поранених, дізналася тільки з новин. І ледь не зомліла. Потім перезвонила, кажу, Свята, що у вас там робиться? Вона почала плакати. Це ж могла вона там загинути, своє життя там залишити. Так я не знаю. Тендітна, невисокого зросту, вагою 48 кілограмів. Світлана тягла з поля бою чоловіка вдвічі важчого за себе. Роботою бойового медика вражені навіть досвідчені лікарі. 65-й військовий мобільний госпіталь. Тут оперували пораненого, якого Світлана витягла з того світу. При виїзді нашої бригади до ОСБ пацієнту вже була надана медична допомога, зупинена вся критична кровотеча. Ну, по суті, врятований. Врятований, так. Про подвиг Світлани знають не тільки в її рідному селі, а й далеко за його межами. Командування частини приставило дівчину до ордена Богдана Хмельницького. Дуже пишаюся, що в мене така дочка. Але хочеться, щоб вона швидше звідти поїхала.
Але війна триває, і Світлана каже, вона тут, разом із солдатами, виборює собі країну, яку ніколи не покине. Я народилася в Україні, тут мої батьки, рідні. Іншого місця проживання для себе я ніколи не бачила. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Частина американців протестує через карантинні обмеження. Люди влаштовують гучні вечірки та знімають маски. Психологи навіть новий термін запровадили, яким це пояснюють – втома від карантину. Дмитро Анопченко розкаже про це більше. Весна змінила Вашингтон. Місто у білих полюстках квітучих вишень. І настрої геть інші. На вулицях вперше від початку епідемії так багато людей. Прогулюються, фотографуються, відпочивають. На галявині навколо Конгресу численні пікніки, яких тут від минулої весни не бачили. За такою погодою дійсно хочеться дихати на повні груди і, відповідно, зняти маску. Жителі Вашингтона так і роблять. Втім, це свято неслухняності не тільки тут, у столиці, а й по всій Америці. А це знаменитий Майами-Біч у Флориді. Через неможливість виїжджати за кордон, курорт запакований. Так що ані номерів в готелях, ані місць у ресторанах вже немає. Так круто, шкода лише, що нам обмеженнями відпочинок намагаються зіпсувати. Відтягнутися по кайфу біля океану. Збирається так багато охочих, що місцева влада, небачена справа, комендантську годину запровадила. Але припиняти вуличні вечірки ніхто, звісно ж, не хоче. І доходить до сутичок. Це, хоч і дуже схоже, геть не чергові протести Black Lives Matter. А протистояння копів з туристами. Ідіть же звідси. І такі настрої по всій Америці. Психологи навіть новий термін запровадили, яким це пояснюють. Втома від карантину. Коли люди настільки божеволюють від постійних обмежень, що мозок просто відмовляється всерйоз це сприймати. Більшість епідемій, згадати ту ж іспанку, тривали 3 роки. Тож ми лише посередині, це зовсім не кінець. Навіть за умов масової вакцинації. Але люди шалено втомилися. Вчені кажуть, нехтування обмеженнями – це вже не недбалість, а нова соціальна хвороба. Поганих новин по телевізору за цей час було так багато, що психіка вмикає захист і підсвідомо зменшує небезпеку. Цим же синдромом втоми пояснюють і рішення влади окремих штатів, того ж Техасу, взагалі скасувати масковий режим. Мовляв, чиновники теж люди з діагнозом. Відмову від ненависного символу карантину люди навіть у барах святкували. Так, тепер нам можна бути без масок і не треба дотримуватися усіх ковідних мандатів. Техас це так масштабно святкує, що за один день 10% усіх моїх алкогольних запасів розкупили. І попри жорстку критику центральної влади і протести лікарів, мовляв, все це зарано, приклад Техасу надихнув інші міста і штати. Ось чому і вашингтонські вулиці переповнені порушниками. Адміністрація Байдена налаштована на обмеження щонайменше до осені, але люди самі собі дали поблажку. І тепер величезне питання, як цей новий синдром втоми на епідемічній ситуації позначиться. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Болгарії відбулися парламентські вибори. За даними екзитполів, політсила чинного прем'єра Бойка Борисова набрала 25% голосів. Очільник уряду вже заявив, що шукатиме союзників, щоб сформувати стабільну коаліцію. Позиції партії та її партнерів по більшості, націоналістів, торік істотно похитнулися через корупційні скандали. Офіційні результати виборів, як очікується, мають оголосити у вівторок. Християни західного обряду відзначили Великдень. Через пандемію вже 2-й рік поспіль Папа Римський виголошує своє традиційне послання місту і світові майже в порожньому соборі Святого Петра у Ватикані. Там зібралося близько 200 людей, тоді як зазвичай їх тисячі. Пустує і площа Святого Петра. Понтифік закликав вірян не втрачати надію, а світову спільноту до солідарності в розподілі вакцин, особливо щодо бідних країн. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.